Слава Господу, браті, сестри! Вітання з міста Луцька, з України. Бог добре до нас, дав нам добрий час, коли ми можемо пороздумувати над ділами Господніми. Знаєте, дуже добре, коли Дух сповняє під час того, як ми роздумуємо над Божим Словом. Нараз в тексті, в писаннях є такі моменти, що Дух торкався, коли люди роздумували над Словом. Інколи ми хочемо, щоб Дух прийшов сам по собі, але це сила, яка поєднана, особистість, яка поєднана із Божим Словом. Ви пам'ятаєте історію з учнями, які йшли з Емаусу? І вони говорили, чи не горіло в нас серце, коли він виясняв Писання. Є два тексти в Дії апостолів, коли Біблія каже, коли Петро говорив, зійшов Дух Святий. І дуже важливо, коли ми приходимо в Дім Божий, не просто очікувати Божу присутність, а й почути перед цим, що Він говорить. Я люблю, як проповідник, говорити, що ми, як проповідники, всі браття з кафедри, ми відповідаємо за зерно, яке ми даємо перед Богом. Але ми не відповідаємо за землю, в яке це зерно падає. Кожен із нас, ідучи в Дім Божий, він має налаштувати себе на те, щоб почути. Так каже Писання. Коли ти йдеш в Дім Божий, будь готовий. Готовий слухати, готовий почути. Навіть не найперше до жертвоприношення, а скоріше до почути, що скаже мені Господь. Я поділюсь Божим Словом для всіх нас, для нашої спільної збудови. 23 розділ Матфія, якщо у вас є Біблії. Знаєте, взагалі, наше життя, воно складається з різного роду духовних законів. Є ніч, є день, є закон сівби і жнив. Коли ми підкидуємо предмет доверху, ви спостерігали, в яку сторону він летить, вправо чи вліво? Вниз. Чому вниз? Є знову ж таки закон, який встановив Творець, закон тяжіння, закон обертання землі. І в духовному житті, друзі дорогі, є також закони. Закони, які незмінні, тому що незмінний Бог, який їх дав. Що буде, якщо ми скажемо, що я в закон тяжіння не вірю? Ну, ці закони придумали фізики, а я в них не вірю. І десь з другого балкону ви шагнете вперед, не вірячи в закон земного тяжіння. Що буде? Правда, напевно, буде катастрофа. Це в гіршому випадку. В кращому покалічитись. Можна не вірити в закони, які встановив Творець, але вони діють незалежно від нашої віри в нього. І про одне з таких законів я хочу вам сьогодні один текст прочитати. Це 23 Матфія, 11 вірш. Найбільший з вас нехай буде вам слугою. І ось 12 вірш. Тому хто буде себе підносити, буде принижений, а хто буде принижувати себе, буде піднесений. Простий закон. Напевно, раз ми про нього читали, роздумували. Тут є дві особливості в цьому вірші. По-перше, два рази слово «буде». Це чіткий закон, де немає варіантів «ну, побачимо, поживемо». Можливо, в когось буде, в когось не буде. Біблія каже, якщо ти піднімаєш сам себе, ти будеш понижений. І друга сторона – якщо ти принижуєш себе, ідучи шляхом смиріння, ти будеш піднятий. Я покажу декілька прикладів в Писанні, коли цей закон не тільки спрацьовує на людях, а навіть на ангелах і навіть на самому Бозі. Навіть на самому Бозі. Закон дуже простий. Друга деталь – сам себе. Хто принижує сам себе, і хто піднімає сам себе, той буде так або так. Інша сторона, коли нас принижують люди, або нас принижує Бог. Інша сторона, коли нас підносять люди, або нас підносить Бог. Ну, якраз мова йде про самопідняття і самоприниження. Ми можемо вірити в цей закон, друзі дорогі, браття, сестри. Можемо не вірити, але він діє незалежно від країни, він діє незалежно від мови, якою ви говорите, незалежно від того, скільки ви заробляєте або я,
незалежно від кольору шкіри вашої, є закон, який я назвав приниження і висоти. Кожен, хто несеться вверх, нелегально йдучи до слави, не тим шляхом, який Бог прописав в Євангелії, буде понижений. І кожен, хто йде шляхом служіння іншому, хто випереджує іншого в пошані, хто готовий йому помити ноги, хто перший відкриває двері і служить, понижуючи себе. Біблія обіцяє, хто це робить, буде піднесений. Нам не сказані шляхи, нам не розписано, як це буде відбуватись, коли це буде відбуватись, через скільки років мого приниження. Але зазвичай в Писанні шлях до слави іде через низ. І міра висоти зазвичай в Писанні визначається мірою приниження. Міра висоти зазвичай визначається мірою приниження. 14 розділ Ісаї, знаменитий текст про одного із херувимів. Всі ви знаєте, про кого йде мова. Є два тексти в Писанні. 28 розділ Єзекіїлі і 14 Ісаї. Із 12-го віршу, давайте з 13-го глянемо, що цей херовим про себе одного разу сказав або заявив. Деякі дослідники Біблії вважають, що цей херовим відповідав за славу Божу на землі, на небі, за прославлення Бога. Можливо, я не знаю до кінця, але зауважте, ти говорив в серці своєму. Порахуйте, будь ласка, скільки слів, зараз я буду читати, вказують на рух доверху. Підіймусь на небо. Вище Божих зір поставлю свій престол. Сяду на горі зборів, на далекій північній горі. Підіймуся понад високі хмари. Уподібнюсь Всевишньому. Но перед цим є 12-й вірш. І 15-й. Але ти скинутий у Шеол, у земні глибини безодні. 12-й каже, як впав ти з неба до світня зоря, сину зірниці, розбився об землю погромнику усіх народів. Ви знаєте, про кого йде мова, правда? Я стану, я зумію, я піднімусь. Які прекрасні слова про самого себе. Можливо, навіть ви десь чуєте в своєму оточенні, коли люди заявляють, да хіба я не докажу, що я можу і що я значу. Да я піду по головам, да я буду ламати закони, да мені тато-мама не указ, да мені служитель церкви, да хто це такий, це моє життя. Да я сам доб'юся, да я сам докажу, да я гримну дверима, і хай знають, хто я. Та ти скинутий до Шеолу. Херовим, який пізніше стане тим, кого ми знаємо як сатана. В його в серці прийшла гординя. Біблія каже в одному з текстів, доки в тобі не знайшлася гордість. Браті, сестри, всякий бунт, він починається із гордині. Всяке возвеличення, всяке підняття себе починається із високої думки в серці про самого себе. В цьому і складність цієї духовної хвороби самовозвеличення. І там, де є бунт, завжди буде гординя. Там, де є гординя, рано чи пізно буде внутрішній бунт. Чи це в церкві, чи це в сім'ї, чи це в служінні. Притча Соломона, Соломон мудрий, 18 розділі притч, в 12 вірші каже, 18-12, перед загибеллю серце людини, що робить? Високо несеться. Перед загибеллю, на секундочку зупиніться на цьому вірші, перед загибеллю, перед падінням, перед точкою, коли ти ось-ось зупиниш своє життя. Серце, проблема самопідняття або думки про себе завжди починається всередині. Це те, що оскверняє людину, казав Христос, те, що і звідси виходить сюди. Тому зовнішні чинники, зовнішні прояви – це завжди прояв внутрішньої людини. Коли ти бачиш смиренне життя, це смиренне серце. Но коли ти бачиш
високе життя про себе або висока думка про самого себе. Зазвичай проблема у серці, глибоко в серці. Але славіш передує, каже Соломон, смирення. Перед загибеллю серце несеться високо, але славі передує смиріння. Можливо, у вашому житті сьогодні, друзі, дорогі, браті, сестри, Бог веде вас дорогою, якою ви не можете зрозуміти. Коли, здається, немає землі під ногами, коли ти проходиш певну долину, і ти не розумієш, Господи, а чому така, чому помазаний Давид має втікати від Саула? Де ще й не один рік. Господи, а чому Мойсей, який має бути принцем, 40 років має пасти овець? Чому, коли Корей бунтує проти Мойсея, Мойсей не каже, схватіть його, та як він може про мене так говорити? Да Корей, да я ж і так тобі дав служіння високе, куди ти лізеш? Що тобі ще не вистачає? Мойсей навіть не захищає своє слово. Він каже, Господь завтра сам покаже, хто його. Він впав на своє лице. Колись Мойсей був готовий вбити єгиптянина, але пройшов період, коли Мойсей вивітрив єгипетський запах, можливо, свого одягу, коли пройшло 40 років глибокого приниження і самоприниження. І тепер Мойсей став самим лагідним чоловіком на землі. І він не погрожує Кореям, він не погрожує Дафанам, да як ви можете, да я ваш пастир. Він розуміє, якщо це підніме Бог, то це побачать всі. І якщо опустить Бог, то це теж побачать всі. І самовозвеличення – це нелегальний шлях до слави. Божа слава завжди йде через смиріння. Смирення передує славі. Якщо сьогодні вас Бог веде долиною, коли у вас багато сліз, або ви багато питань Богу, Боже, а чому? Не спішіть, можливо, це і є той шлях, який веде у славу. І якщо сьогодні ви живете так, що вам ніхто не указ, з вами неможливо поговорити, ви сам собі цар і Бог. Я сяду, я піднімусь, я... І так далі. Риторика такого стилю, друзі, це небезпечний шлях. Це шлях, який передує загибелі. Я сказав, цей закон не тільки спрацював на ангелах, цей закон спрацював на самому Бозі. Ми відкриємо знаменитий текст Филиппянам, 2 розділ. Це вважається найпопулярніший текст про Христа у Новому Заповіті. Дослідники окремі вважають, що цей текст або цей уривок співали в першій церкві, як гімн. 2 розділ з 5 віршу. Павло каже, плекайте в собі ті самі думки, які в Христі Ісусі. Він каже, я хочу вам показати, дорогі мої филип'яни, як це живуть або як мислять між собою християни. Що значить мати чувствування, яке во Христі? В іншому тексті сказав, в перекладі. Як це відноситись до мого брата і сестри у Христі, коли ми в одному тілі? Як це? Він каже, я вам наведу приклад, як це. Він, маючи Божу природу, мова йде про Христа, не вважав посяганням або за захват бути рівним Богові, але, проходьте, будь ласка, зараз на слова, які вказують вниз, на приниження, але понизив самого себе. Слава Ісусу Христу! Понизив самого себе, і ми далі читаємо, прийнявши образ раба, у подобі став як людина, і з вигляду був як людина. Він впокорив себе. Його не впокорали ангели, його не впокорав отець. Він впокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Стоїть крапка. І далі є дуже важливе слово. Тому і Бог повищив його. Слава Ісусу! Якщо ви уважно дивитесь на цей текст, браття, сестри, чому Бог Отець повищив Ісуса? Чому Бог Отець піднімає свого Сина?
і дає йому ім'я вище всякого імені. Питання дуже просте, коли ми дивимося на текст. Тому що син понизив самого себе. Кожен, хто понизує себе, буде підняти, каже Писання. Но хто піднімає самого себе, той буде понижений. Для мене тут певна загадка взагалі. Я нараз про це роздумав, можливо, у вас буде відповідь. Я вірю, що Ісус – це Бог, і Він мав величезну славу і до свого втілення. Але куди ще вище Бог Отець підняв Сина, ніж той стан, який Син мав до втілення? Пороздумайте про це сьогодні вдома. Але цей закон спрацював навіть на нашому Господі і Спасителі Христу, який став рабом ради нас, друзі дорогі, який є альфа і омега історії, який, написано в Євреям, тримає все словом своєї сили, який створив віки, яким, написано, все рухається і стоїть, і існує, який приведе вселенну до закінчення, Він смирив себе, показавши нам, як живуть люди у Христі. Твоя висота визначається можливістю служити. Твоя висота визначається можливістю принизити себе ради іншого. І Він каже: я прийшов до вас як служачий. Петро каже: та ні, та мої ноги ти не миєш ніколи. Він каже: я хочу тобі щось показати. Петро, в цьому і є велич, в цьому і є висота. Коли ти перший йдеш миритися, коли ти перший йдеш служити, коли ти перший запрошуєш, коли ти перший перезвонив і кажеш: брат, прости, сестра дорога, прости, я був неправий. В цьому висота, в цьому висота. Не в тому, що закрився і сидиш в машині, і ждеш, а я тут ні при чому, хай вони перші. Це дитинство. Висота в тому, що великий Син Божий, який міг би й не приходити, залишив славу небес і прийняв Голгофський хрест, став рабом ради нас. Алілуя! Тому, друзі, наше смиріння, наше приниження, воно завжди буде недостатнім в порівнянні з Його смирінням. Порівняно з Його приниженням. Але навіть Його приниження отримало висоту. Яків каже в першому розділі: хай хвалиться брат, 9 вірш, понижений. Хай хвалиться брат, понижений. Ну, хто з вас, браті і сестри, хвалиться пониженням своїм? Але Біблія каже, що в цей момент, коли брат принижений, що відбувається? Висотою своєю. В момент, коли ти опускаєшся до рівня слуги, коли ти готовий стати рабом для ближнього, в цей момент Євангеліє каже: ти високо. Світ каже навпаки. Коли тобі служать, тоді ти потужний чоловік, тоді ти великий бос, тоді ти великий шеф. Но Христос починає мити ноги, підперезується цим рушничком, показуючи, що висота захована в приниженні себе. Шлях до слави проходить через омиття ніг іншому. Тобто Біблія, вона повна парадоксів. Вона повна парадоксів. Хочеш бути живим, треба вмерти, бо якщо не вмреш, не оживеш і не будеш жити. Хочеш бути першим, треба стати останнім. Хочеш бути на висоті, треба принизити себе і так далі. Коли ми дивимося на Божих мужів, друзі, досить часто шлях служіння, шлях покликання починався з моменту, коли відбувалось глибоке самоприниження. Досить часто ми думаємо, чому мене Бог не використовує в церкві? Я багато служу молодим людям, часто приходиться бесідувати. Чому в мене немає служіння в церкві? Чому я вроді би і дар маю, і талант є? Послухайте, друзі, дуже важливий момент. Дари і таланти – це дуже важлива ознака, що Бог вас на щось вибрав. Це дуже важлива ознака, що Бог вас на щось вибрав. Але тільки момент вашого зламаного серця – це готовність, це покликання почати виконувати. Я повторю свою думку. Наявність дарів і талантів – це явна ознака, що Бог вас вибрав або мене.
Но тільки момент, коли моє серце буде по-російськи сокрушено або зламане, тоді це покликання почне діяти. Біблія каже, ось на кого згляну я. Так говорить Господь. На зламаного, на вбогого духа і тремтячого перед моїм словом. Ось на кого дивляться люди. Приходить Самуїл, дивиться на Еліава, високий чоловік, син Єсея, ну хіба не цар? Господи, да, з ним буде не стидно на фотографію стати. Потужний цар, красивий. Про Давида забули, що вдома він є. Покликали всі, гость приїхав потужний. Ну, Самуїл чує тихий голос всередині. Самуїл, ти дивишся трошки не так, як я дивлюсь. Да, якщо дивитись по параметрам, по популярності, по враженнях, то да, Еліав підійшов би найкраще. Ну, от я хочу того Давида ще, покличте його. Коли його приводять, Самуїл чує голос, це він, помаж. Ну, як так, Боже, ну чому саме меншого? Чому, ну, пастух, ну, якось і кар'єри немає? Ну, досить часто, друзі, саме момент приниження або зламаного серця – це початок твого покликання. Пам'ятаєте історію з простою дівчиною, яку звали Марія, перший розділ Луки? Я нараз думав, Господи, в якийсь момент Марія, проста дівчина, можливо, вона мила посуд, можливо, там прибирала в хаті, чи варила їсти, з'являється сам Гавриїл. Каже, Марія, знаєш, радій, ти здобула благодать Господа. Радуйся. Марія, тебе будуть народи величати. Ви ніколи не думали, чому Бог Марію вибрав? Ну, невже в Ірода не було дочок? Ну, якась проста там дівчинка, от, бідна, очевидно, і такий наречений, не сильно популярний, і не впливовий, якийсь і небагатий. Ну, що, в Ірода, в Пилата, може, були б якісь би поважніші діти. Ну, приходить той Гавриїл, може, якась маленька там квартирка. Радій, Марія, радій, благодатна. Господь з тобою. Марія, можливо, в шоці, вона ще встигає роздумати, що це все значить. Але коли ангел пішов, Марію наповняє Дух Божий. І Марія починає співати і каже, Господь призрел на смиренье раби своєї. Слава Ісусу! Господь призрел, вот на кого призрю я. Кожен, хто понижує себе, хто готовий себе назвати рабом, я раба Господня, хай буде мені по слову. Ось так же жити потрібно. Я раба Господня, хай мій шлюб буде по слову. Я раб Господній, хай моя кар'єра і мій бізнес буде по слову. Тоді приходить благодать. Ти здобула благодать, Марія. Я думаю, що ти красива дівчина. Я думаю, що ти багато знаєш, Марія. Ти така потужна, в тебе впливові друзі або зв'язки в сім'ї. Ти здобула благодать, бо Господь побачив твоє серце сповнене смиріння. Слава Ісусу, друзі! Господь сьогодні шукає Марії в нашій церкві. І в вашій церкві. Господь шукає Йосипів. Простих людей, які будуть знати своє місце в очах Божих. Людей, яким він хоче дати благодать в життя. Но він не може дати гордим людям благодать. Він не може дати тобі хорошу долю, поки не проведе тебе через певну долину і не зробить тебе людиною, яка буде про себе думати скромно, аби через скромність дати славу в життя. І Петро закінчує своє послання, в першому посланні Петра, 5 розділ, і каже, отож, 5.5, молодші, коріться старшим, а всі виявляйте покору один до одного. В одному з перекладів каже, одіньтеся в смиренномудріє, як в одежу, от ти одівся, раз тебе впізнати не можуть.
І далі каже, чому це треба робити? Чому це, браття і сестри, нам сьогодні потрібно? Адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну руку Божу, щоб Він, що зробив? Підняв вас у свій час. Слава Ісусу! Друзі, перед нами зараз буде молитва. Давайте подумаємо на своє життя. Можливо, ви вже або я говорю це найперше до себе, Андрій, подивись на своє серце. Господи, покажи мені мої дороги. Подивись, чи не на небезпечній я дорозі, казав Давид, і направ мене на свою дорогу. Можливо, ти сьогодні бунтуєш проти Божої руки. Можливо, ти сьогодні бунтуєш проти батьківського слова або маминого слова. Ти піднімаєш себе над тими авторитетами, над якими не можна себе піднімати по Божим стандартам. Можливо, для тебе сьогодні служителя церкви не закон. Що вони розуміють? Я молодий, молода. Це мій вік, це моє життя. Що вони знають? Біблія каже, молодші, покоріться. А всі в покорі випереджуйте один одного. Відкрийте двері перші. Послужіть, накорміть, напоїть, перезвоніть. Поцікавтесь першими. Станьте людиною, яка послужить. Станьте людиною, яка Марія навіть свого імені не назвала. Вона каже, хай мені буде, я раба Господня, по слову. Яке скромне навіть відношення до таких відкриттів Божих. Хай мені буде по слову, я раба, я готова. Павло не раз про себе казав, я раб ваш в Христі Ісусі. Можливо, тому ця людина так мала багато Божих відкриттів. Так сильно благодать Божа діла в його житті. Перед нами, друзі, зараз будемо молити. Давайте помолимось про самих себе. Господи, навчи нас служити один одному. Навчи побачити, що твоя слава і твоя велич захована в приниженні себе. І якщо, можливо, твоє серце сьогодні десь бунтує, або ти вже надто високої думки про себе, зупинись. Сьогодні є час зупинитись над прірвою. Горде серце – це крок до падіння. Но славі передує смиріння. Хай Богу буде слава. Помолимось. Амінь.